Стінка на стінку. У такому форматі пройшов заключний, найбільш видовищний, сьомий етап дитячої ліги дзюдо Дніпра. На татамі вийшли 12-річні юнаки. Медалі турніру розіграли 13 команд з Дніпра, Нікополя, Харкова, Кам'янського і Кривого Рогу. Хто з них здобув головний трофей – далі у сюжеті. 12-річний дніпровський дзюдоїст Матвій Гудков на рідному татамі виклався 100%. Юнак не підвів своїх тренерів і партнерів та допоміг другій команді обласної ДЮСША посісти друге місце у змаганнях «Стінка на стінку». Всі ми підтримували друг друга. Я рад. Те, що я хотів, у мене вийшло виконати. Я доволен своєю боротьбою. Натомість у фіналі господарі поступилися явним фаворитам турніру – команді з Харкова. У вирішальній битві дніпровські дзюдоїсти програли міцному супернику із рахунком 0-10. Радісний і щасливий капітан переможців Георгій Адамовський ділиться, від боротьби отримав неабияке задоволення. Це було дуже здорово. Я дуже щасливий за свою команду, тому що ми виграли 10-0. Це дуже добре. Треба в своє удовольствие боротися, щоб, неважно, програв ти чи виграв, ну, просто своє удовольствие. Тренер гостей Антон Логачов підкреслив завжди високий рівень дитячої ліги дзюдо Дніпра та зізнався, заздалегідь наполегливо готувалися до змагань. Я часто їжджу к вам в город, привожу сюди дітей, привожу сюди різних возрастів. Мені подобається, як проводять тут соревновання, організація, конкуренція. Тобто, ми завжди готові прийняти визов. Бронзові медалі турніру завоювали команда спортивного клубу «Дзюдо-80» та перша команда обласної ДЮСША, яка із рахунком 6-5 здолала «Тайфу Дзюдо». Героєм цього бронзового протистояння став капітан команди Кирило Ворон. В останній схватці, рішаючій за третє місце, у нас був счет 5-5, і, була жеребьовка, і вибрали мою категорію. Я, по суті, витащив третє місце. Наставник господарів Ілля Чимчіурі не розчарований результатом, проте зазначає, юним дніпровським дзюдоїстам є куди рости. Команди були дуже сильні команди, мощні, особливо я хочу відмітити, це харківська команда, які приїхали, я не знаю, може вони приїхали з збірною, і тому на цьому фоні поки ми уступали Харкову. Командна ліга – це дуже важливо, тому що командне соревнування – це таке, більше піднімає духа спортсменів, тренерів і більше такої емоції. За підсумками усіх семи етапів дитячої ліги дзюдо, найкращим серед спортивних клубів став дзюдо Дніпро, а серед спортивних шкіл – обласна ДЮСША. У Федерації дзюдо Дніпропетровської області констатують, щороку дитяча ліга дзюдо для хлопчаків є трампліном у великий спорт. Ці змагання нам вдалися, провести всі сім етапів, вони були достатньо представительними, і це ще й підтверджує те, що зараз в фінальному етапі теж боролися 134 спортсмена. Ребята доволі неплохо виглядали, як для свого возрасту. Безусловно, сьогодні виділялись харківчани. Видно, що вони більш в кращому накаті. Чемпіони і призери змагань повернулися додому не з порожніми руками. Кожен з них від організаторів турніру отримав медалі, кубки та цінні призи. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».